Всім саме величезний привіт. Анонс акцій та знижок на продукти в магазині АТБ з 25 по 31 жовтня. Ось і злітає швиденько жовтень. Я приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати найкращі знижки на слідуючий тиждень. Ви також можете приготувати свої записнички, нотатки та занотувати самі кращі знижки в магазині АТБ. Вареники від Мішутка, три ведмеді, точніше, три ведмеді. Мішутка, вареники, 28,90, 450 грам. Потім це йде пельмені з телятиною, 450 грам. Ціни бачите на екрані. І з м'ясом індички, 650 грам. До речі, хтось писав, що одні пишуть, що сподобались, інші пишуть, не сподобались. Я брав мішутка, вареники, мені вони сподобались. Так що можу сказати, що да, це хороші знижки, 40% зараз на ці продукти. Зі знижкою будуть 30% сир Віткому, гауда вершковий, сметанковий та горіховий. Вага 150 грам, 41 гривня 50 копійок. Ну і горіховий, як завжди, трішки дорожчий, 46,90. Хочу спробувати сметанковий, ніяк не доходять руки. Так, тут у нас буде майонез від Оліс, столовий, 23,90, 300 грам. Бачите, знижки майже 40%. Потім майонез також великий, 560 грам, 41,90. І Оліс чудовий. 560 грам, 35,90. Знижки до 40%, також відмічаємо маркером. Знижка на соус карбонара від Густо 15,90. Це теж хороші ціни. Я рахую, що взагалі не повинні так дорого коштувати ці соуси усі. 16 гривень можна придбати до чого? До пасти. Ну, ті намазанки, як я кажу, 44,50, вони дуже часто в АТБ. Зі знижкою 30% зараз сир м'який з додаванням трав 175 грам. Зі знижкою буде, подивіться, непогана знижка 43%, 26,90 на ковбаса, на ковбаску курячу варену 300 грам. Розумний вибір. Це від своєї лінії. Губернська паличка 420 грам, 62 гривні майже. Це на сосиски з молоком варені 330 грам. Також від своєї лінії 42 гривні 40 копійок. Непогана ціна, непогана, чесно скажу вам. Хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Як я бачу, тебе ще до сих пір святкує своє 30-річчя. Ну добре, хай святкують. Ковбаса від своєї лінії. Це теж власна марка АТБ. 420 грам, салямі фінська, 93,90, 25% знижки, ковбаса губернаторська, від своєї лінії, кілограм 337,90, тигрячі, 52 гривні, 20 копійок, 300 грам, варені від своєї лінії, шинка куряча варена, 500 грам. $79,40. Хороші знижки на чай від Делюкс. 30% можна придбати. Він дійсно смачний, мені дуже подобається, особливо з бергамотом. Також є чорний, звичайний зелений, з ароматом молока, з добавленням різних фруктів. Ну, можна вибрати. Вага 80 грам та 100 грам. Зі знижкою буде оці тістечка. 61 гривня 50 копійок від своєї лінії, але бачите, своя лінія, ну але чомусь прапор Італії 280 грам. Олія від своя лінія. Дивіться, соняшникова нерафінована 45 гривень, рафінована 45 гривень. Це йде по 900 грам. Ось ці. Ось ця і ось ця по 900 грам. Ось ця маленька йде, здається, пів-літри, да, пів-літри, 26,90. Ну і велика, 3 літри, 149,90.
Добре, вафлі від Рошен. Дуже смачні, особливо ось мені дуже подобаються. 27,90 216 грам. І малесенькі 21 гривня 90 копійок. 142 грами. Чоко. Також можна придбати зараз. Жіноча гігієна Ліпрес. Дуже хороші знижки, 40%, тому можна купити. Дивіться ціни на екрані. 26,90 10 штук. 22 гривні, 8 та 9 штук. Зверніть увагу, ціни хороші, ці знижки хороші, тому можна зараз зекономити. А тут в нас іде Нео, засіб для миття посуду, 30 гривень, не знаю, як він по якості, але ціна хороша, знижка. І Нео для чищення унітазу, 63,90. Я подивився ціну на Доместос, вже зі знижкою 100 гривень. Так що не знаю, як оцей Нео, але також можна спробувати. Пишіть в коментарях, хто купував, чи добрий він. Тут у нас сир напівтвердий, польський, по 54 гривні, упаковка 135 грам. Сир плавлений, гауда та чеддер, 130 грам пластинками. 42,90 в упаковці 8 пластинок, сирок глазурований 9,40. Тут у нас йогурти від Галичина, невелика знижка взагалі, 25 гривень. Дуже дивно, ніколи АТБ в журналі не друкував, мені здається, такі знижки. Мабуть, не було що вже поставити на акцію, тому і надрукували. Фарш з Хека 48,90. 500 грам. Ікра атлантичних риб в білому соусі з кальмаром. Я купував, вона мені дуже сподобалась. 160 грам. 49 гривень. А консерви. Філе скумбрії в олії в томатному соусі. 170 грам. 57,50 та 53,50. Треба спробувати. Хто купував, залишайте свої коментарі. Мені здається, вони повинні бути добрі. А піца. Майже 4. Та де? Майже не 400. 360 грам. 87,50. Кавомани, на вас чекає дуже хороша Ой, я привик, що завжди 40% знижки. Дивіться, 20% знижки. Ну, 30 бачу на оцей амбасадор. Натуральна розчинна. 188, ну, 190 гривень майже. Амбасадор 200 грамова, 212,50. Амбасадор смажена. Так, мелена 225 грам, 83 гривні, і амбасадор преміум 250 грам вагою 115 гривень. Чай Ахмат, да? Ахмат 20 пакетів 27 гривень і 76 пакетів 91 гривні 50 копійок. Тісто листове від своєї лінії 900 грам 53 гривні. Да, закінчили святкувати, мабуть, день народження своє. Тебе маленькі знижки. 11,70 цукерки ромашка за 100 грам. Вафлі від своя лінія 27 гривень. Це велика упаковка. Шоколад Міленіум, я би сказав, що чи це десерт. Плитка 90 грам, 27 гривень. Мілка велика 124 гривні. Ну да, дійсно закінчили святкувати. Невеличкі знижки пішли. Ну, добре. Тут в нас асорті фруктово-горіхове 125 грам 36,60. Родзинки, кишмиш 27 гривень 200 грам консерви. Ананаси, кільця, своя лінія 55 гривень, 50 копійок. Снеки можна придбати. Якась новинка з'явилась. Локшина швидкого приготування зі смаком курки та соусу. Мабуть, тут соус іде, тому вона трішки дорожча. 20 гривень. Корм для тваринок від Розумний вибір 9,60. Підгузки для дорослих 10 штук 161 гривня. Жіноча гігієна Discreet 96 гривень. Пелюшки одноразові від своєї лінії в упаковці 10 штук 70 гривень. Тут у нас зубна щітка, набір Colgate Max White з деревним вугіллям 95 гривень за 2 штуки. Мило рідке для рук дитяче 500 грам 53 гривні. Тут у нас іде Лірен. Лірен – це польська
фірма, крем для обличчя, можна придбати за 64,50. Це у нас, що це у нас таке? Крем для рук, так? Да? Для рук, так. Да. Крем для рук, 50 грам, 40 гривень. І ось цей тонік з алоє і гіалуроновою кислотою, 200 грам, 60 гривень для обличчя. Порошок Грюнвельд вагою 4 кілограми 179 гривень. І для прання гель кольорових та білих речей 2,100 80 гривень. Знижки на серветки 5 штук, своя лінія 25 гривень. Зараз губки поставили зі знижкою, бачите, ніби хороша знижка, 50% та 40% для взуття від Silver. Ні, я бачу, що святкує, а ти бачиш, бачите, дійсно святкують. Святкують. Так, добре, а Сік Нектар, це в нас Хортекс, да? І чомусь дивіться, різні усі смаки і ціни усі різні. Звикли, що на інші торгові марки приходиш в магазин і купуєш по акції, знаєш, ці соки в акції. А тут треба повибирати ще. Самий дешевший 46,90, це в нас оцей вишня. А самий дорожчий апельсин 61 гривня. Ось. Добре. Ще водичка Бювет буде. Газована, не газована, да? Слабогазована. По 15,30. Півтора літрова. Да, друзі, ціни піднялись. Піднялись. Тут в нас сторінка для малечі. З іграшками там всякими, з різними конструкторами, розвиваючі ігри. І наша улюблена промгрупа. Цікаво, що тут у нас. Каструля. Я так вздихаю, тому що я бачу, що ціни підросли на продукти. Знаєте, коли кожен раз знімаєш відео, та й ви, мабуть, теж ходите в магазин, помічаєте, що ціни зросли сильно. Знову. Каструля з кришкою. Емальована, 1,5 літри, 299 гривень. Ємність скляна з пластиковою кришкою, 229 гривень. Кухоль скляний на 280 мл, 45 гривень. А о, це хороша річ. Ступка кам'яна, 199 гривень. Тарілки з'явились з новим принтом. Вже подивимось в АТБ, як цей принт буде у нас справді виглядати. 40 гривень, салатник 129 і трішки менший салатник 65 гривень. Скатертини розмір. Бачите, на екрані 45 гривень. Корзина з пластиковою кришкою ажур на 3,5 літри 86 гривень. Лійка пластикова 75 гривень. Чохол для прасування дошки 159 гривень. Ковдра вовна майже 600 гривень, 1,70 на 2,5. Клей ПВА 45 гривень. Мастило синтетичне силіконове 150 грам 83 гривні. Ліхтарик. Дивіться, який зручний ліхтарик. Світлодіодний, гнучкий на шию 119 гривень. Ну, цікаво. Набір світильників з 3 штук 249 гривень з пультом керування. І остання сторінка, не буду вас затримувати. Фарба. 36,90. Крем Сила Карпат 25 гривень. Ой, друзі, щось з моїм голосом. Вчора відео знімав. І вже так голос. Мабуть, сіло горло. Олія. 36,90. Бісер для ван. Бісер для ван. 32 гривні 80 грам. Цікаво, що це за бісер для ванни. Шкарпетки дитячі з пухнастими вушками 32 гривні. Шкарпетки жіночі утеплені 90 гривень. Майка жіноча 95 гривень.
Гольф жіночий утеплений 239, штани утеплені 449, підштанники, можна сказати. Капці домашні, надзвичайно класні, 279 гривень. І звичайні 149 гривень. Тут капці чоловічі 359 гривень. Нереально ціна піднялась теж, бачу, на звичайні тапулєти. Галоші 299 гривень. І галоші утеплені 299 гривень. Ущільнювач поролоновий для вікон та дверей 50 гривень. Друзі, хочу побажати всім економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Всього вам найкращого.